Збройні сили України завдали масованого ракетного удару по військових об'єктах в районі тимчасово окупованого Луганська. Глава Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор повідомив про подробиці вибухів. Ну, в этот раз ми з Європи не уйдемо. За його словами, салютували в районі інфраструктурних об'єктів колишнього Луганського вищого військового авіаційного училища штурманів та авіаційного ремонтного заводу, який знаходиться поряд. Очільник ОВА наголосив, що росіяни зазвичай не покажуть, що саме знищено або зруйновано. За його словами, це означатиме, що втрати авіаційної та іншої техніки можуть бути суттєвими. Нагадаємо, що 27 та 28 травня в Луганську пролунали потужні вибухи, після яких зайнялась масштабна пожежа. Ну, ми говоримо про те, що продовжується демілітаризація тимчасово окупованого Криму і, зокрема, система протиповітряної оборони, яка є такою, вірніше вже була, суцільною парасолькою над нашим тимчасово окупованим півостровом, і яка дозволяла ворогу, по-перше, захищати його об'єкти, його системи управління логістики, перш за все транспортної логістики від наших ударів, ну і, власне, працювати більше на ураження не лише півдня, а інших територій нашої держави, зокрема, якщо ми говоримо про використання тих чи інших зенітно-ракетних комплексів. Адже не є таємницею, що система ППО російська дуже часто, і, зокрема, зараз в тому числі, вона працює за принципом «земля-земля», тобто ці ракети, вони не для того, щоб знищувати повітряні цілі, а для того, щоб намагатися наносити ураження по нашій, перш за все, цивільній, критичній інфраструктурі на наших територіях, намагатися таким чином знизити наші економічні потенціали, знизити наш промисловий потенціал, все те, що є оборонним ресурсом нашої держави. І, власне, оця робота по демілітаризації, бачите, вона заключається не лише в тому, щоб знищувати зенітно-ракетні комплекси, зокрема, вона і в тому, щоб знищувати і очі та вуха Російської Федерації на території Криму. Перш за все, мова йде про такі технічні об'єкти, як вузол зв'язку, управління військами. Звичайно, ми говоримо про, в тому числі, і про системи радіотехнічні, тобто РЛС, наприклад, те, що дозволяє ворогу працювати проти наших військ і проти нашого ресурсу. Такі ураження, вони будуть відбуватися, незрозуміло, і надалі, тому що війська, зрозуміло, можуть бути, а якщо немає управління, немає зв'язку, то ці підрозділи, вони стають сліпими. Я б сьогодні говорив навіть про такі, знаєте, певний, ну, якщо не бермудський, то кримський трикутник, зокрема, якщо від локації півночі це Джанкой, потім там Євпаторія, Севастополь, на сході це, звичайно, Феодосія, то, власне, вимальовується цей трикутник, де мова йде про зенітно-ракетну, про зенітно-протиповітряну оборону, ну і, звичайно, про радіотехнічну, як я вже сказав. Ураження в цьому трикутнику призводить до того, що ворог втрачає, я вже сказав, і очі, і вуха, і тому може, в тому числі, і менше наносити удари по нашій території. Дивіться, пане Сергію, в будь-якому разі розуміємо, що ворог ще надзвичайно потужний, зокрема, коли ми говоримо і про злочинне угруповання окупантів у Криму. Але все одно хочеться якось вирізнити спеціально оцей от знищений чи пошкоджений ворожий радіолокаційний пункт. Чим він, можливо, був характерний? Так, ми не знаємо, наскільки активно його підсадили. Ну, і невже тільки з Криму ворог займається, так би мовити, координацією своїх дій? Чи він радше був скерований на забезпечення діяльності ворожих аеродромів? Ну, по-перше, ми можемо говорити і про це, і, власне, забезпечував, принаймні, максимально цей функціонал був спрямований на забезпечення усієї лінії бойового зіткнення, що є на південному напрямку, в тому числі. А якимось чином ворог намагався і компенсувати, в тому числі, втрату своїх літаків А-50, які, як ми пам'ятаємо, могли зазирнути навіть за горизонт. Тим більше цей зв'язок, він, ну, скажімо, є космічним, в тому числі, тобто там присутній ці елементи зв'язку, то ми розуміємо його потужність, а в Криму така техніка завжди була що найкраща, як за радянських часів, і, до речі, там базувалося
Це в тому числі свого часу українська військова частина, яка після окупації була анексована, і зрозуміло, що там розмістив ворог, в тому числі і своє новітнє обладнання. Тому функціонал у цієї станції, він був доволі, у цього вузла був доволі великий і пов'язаний в тому числі з аеродромами. Тому що, коли ми говоримо про те, що він допомагає управляти інфраструктурою, звичайно, мова йде і про військові аеродроми у Криму, які підлягають знищенню. Звичайно, абсолютно погоджуюся, роботи ще дуже багато, надзвичайно багато, більше, ніж було пророблено за цей час. Але, тим не менше, оці удари, вони сьогодні є ефективними з точки зору того, що ці точкові удари, вони якраз і наносяться по тій інфраструктурі, яка управляє військами. Оце найголовніше. Звичайно, коли дуже яскраво палає, наприклад, якийсь резервуар з пальним на НПЗ, це теж круто, це теж суперово. Але в будь-якому разі те, що є тим більше космічним зв'язком, то зрозуміло, що це втрати для ворога набагато більші. Пане Сергію, дивіться, от ми пам'ятаємо історію з колишнім військовим одеським, так, який відзначився не дуже хорошою репутацією. Ми зараз про Борисова говоримо. І сьогодні ДБР оприлюднило нову, дуже цікаву інформацію. Отже, викрали багатомільйонну схему на мільйон доларів. Це не перебільшення, на мільйон доларів на ухилянтах в Одеському центрі комплектування. Йдеться про посадовця Приморського РТЦК та СП Одеси, який, увага, вносив в базу реєстру оберіг фіктивні дані про непридатність тих чи інших людей, ну і брав з них від 4,5 до 7 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. Я хотіла вас, пане Сергію, запитати про, ну не знаю, в мене, наприклад, часто з'являються десь в рекомендаціях різні, там, знаєте, цікаві ситуації, які стосуються саме діяльності одеських ТЦК. То, яка, знаєте, така вже якась легенда пішла. Хотіла би у вас розпитати, чи дійсно от в Одесі так є багато таких, ну, не дуже чесних на руку працівників, тому що, ну, вони падає тінь на порядних військомів. Це, ну, якби ми не прирівнюємо всіх до одної якоїсь ланки, ми розуміємо, що є порядні, є непорядні. Але це вже така, знаєте, друга гучна справа, і дуже би не хотілося, щоб, ну, на Одесу падала така тінь. Ви особисто знаєте, або, можливо, здогадуєтесь, про кого могла йти мова? Абсолютно ні. На щастя, і за час військової служби, особливо зараз, не доводиться стикатися з ТЦК. Ну, єдине, що знаю, наприклад, військово-облікову спеціальність, якимось чином мені змінили з військової журналістики на забезпечення інформаційно-аналітичної діяльності. Що воно таке, з чим його їдять, до цього часу не знаю, але чомусь так відбулося. Немає часу на це, щоб виправляти, принаймні, поки що точно. Але якщо ми говоримо про ТЦК, це є орган військового управління. І, звичайно, ці коментарі ми усі маємо, суспільство і військові, отримати від безпосередньо представників цього органу військового управління, звичайно, від оперативного командування «Південь». Якщо говорити про викриття, ви знаєте, насправді це дуже добре, що викривають. Було б гірше, якби про такі випадки ми не чули.